вас в ефірі програма «Висновки». З вами Лілія Кос. Як завжди в цей час говоримо про найпомітніші події тижня очима наших журналістів та експертів. У наступні 30 хвилин ви дізнаєтесь про таке. Лікування і помилування. Парламентарі знову не знайшли вирішення питання Тимошенко. Віталій Кличко балотуватиметься у президенти. Чи не розсвариться заява опозиційні сили? Віктор Янукович хоче через асоціацію з ЄС допомогти країнам СНД. Коли чекати виплат або реальний стан соціального сектору країни? Позафракційний народний депутат Сергій Міщенко пропонує дозволити в'язням, хвороби яких потребують лікування за кордоном, надавати відстрочку від відбування покарання. Законопроектом Міщенка пропонується внести пункт «Хвороба засудженого, що потребує лікування за кордоном» до підстав отримання відстрочки виконання вироку, якщо тільки претендент на її отримання не засуджений на тяжкий чи особливо тяжкий злочин із застосуванням насильства. Згідно зі змінами, суд, до якого звернувся із клопотанням засуджений, встановлює строк необхідне на лікування та вирішення про його закінчення чи продовження. Разом із ним має бути подана письмова згода держави, в якій планується проходження лікування засудженого. Також засуджений має подати медичний висновок, що підтверджує необхідність його лікування за кордоном та бере зобов'язання не відлучатися з відповідної лікувальної установи без дозволу суду. Після закінчення цього строку засуджений зобов'язаний повернутися для подальшого відбування покарання. За словами самого Міщенка, він зареєстрував законопроект, який дозволить Тимошенко виїхати на лікування до Німеччини як вільній людині. Проєкт закону викликав шквал обурень з боку опозиційних фракцій, які заявили, що документ не вирішує проблему вибіркового правосуддя в Україні. А у разі прийняття Тимошенко поїде на лікування, будучи, як і раніше, ув'язненою. Тому підтримувати цей закон депутати від опозиції відмовились. Проштовхувати його любими засобами, не домовившись всіма зацікавленими особами, в першу чергу з Юлією Володимирівною Тимошенко, опозицією, владою і місією Кокса і Кваснєвського. Оце ті особи, які повинні вирішити долю цього питання. Я даю тільки механізм. Я запропонував три механізми. Вибирайте любий. От сьогодні, якщо буде знайдений компроміс в цьому питанні, то ми тоді зрушилися з мертвої точки, і я впевнений, що тоді, що буде договір про асоціацію підписаний. Якщо цього не відбудеться, мені важко спрогнозувати, що може відбутися з країною. Ви не читали мені, це був законопроект Яценюка, який під охороною і з кандалами вести її і там охороняти в лікарні. У мене навпаки, вона після того, як робить заяву відповідну, навіть не йде в суд, а її адвокат Сергій Власенко, сам присутній один без неї в суді, приймається на протязі 10 діб рішення, вона виходить вільною людиною з в'язниці, моментально їде додому, збирається вільно, ніхто її не охороняє, їде в лікарню вільно і там лікується. Так це ж тяжка. Так тяжка хвороба. Яка відставлена болість? Для чого людина їде туди? Гуляти по магазинам? Вона ж лікуватися повинна. А чому не взяти інші мої два законопроекти? Один законопроект про помилування. Ви знаєте про законопроект про помилування? Від 24.05. 24.05 цього року ні один канал не показав цей законопроект. Законопроект про помилування президентом. Будь ласка, голосуйте мій законопроект про помилування президентом. Якщо питання про помилування, це окремо. Нема проблем, там є вимоги і, напевно, поведінка має значення і так далі. Але якщо ми говоримо про помилування з лікуванням, то, напевно, ми повинні сказати, лікування є наскільки важливим фактором, бо це зберегти здоров'я, життя людини, любої, що ми готові знайти формулу, що людина осуджена, вона може поїхати за кордон пролікуватись, але не уникнути відповідальності. Це не повинна бути форма. Тоді виникає питання. От сам механізм помилування через указ президента, він виконує цю завдання? Я кажу, ні. Чому? Уявіть собі, Юлія Тимошенко отримала помилування в зв'язку з тим, що треба лікуватися. І про це говорять серйозно лікарі Шарите, близькі і рідні. Однопартійці говорять, що вже така ситуація, що може бути інвалідність. А вона на другий день, або в той же день, коли отримала указ, я передумала.
мені вже легше, це її право. У мене коштів немає, це її право, люба мотивація. Скажіть, що робити з указом? Указ же був виданий в зв'язку з лікуванням, а указ скасувати неможливо. Ще раз наголошую, що з огляду на аналіз, проведений мною законодавства, сьогодні, щоб вирішити питання, не треба вносити жодних змін до закону. Всі так звані зміни і інші там речі, це є не що інше, як затягування часу, затягування введення ситуації в такий варіант, який не може знайти логічного вирішення. Ну, я хотів би авторам подібних законопроєктів, я не знайомився із законопроєктом, внесений Сергій Григорович Міщенко, останній варіант, але дехто там з колег, настійливо пропонував, що перебування у закладах за кордоном охорони здоров'я, лікування за кордоном по так званому польському варіанту не зараховується до відбування покарання. Ну, я повинен сказати, що ця ситуація чітко виписана в статті 540 Кримінального процесуального кодексу, де чітко зазначено, що час перебування ув'язненого у закладах охорони здоров'я включається до часу відбування покарання. І якщо це змінити за польським варіантом, що не включається, то це буде не можна робити з огляду на положення статті 22 Конституції України, де зазначено, що права і свободи не можуть громадян України, а це саме є права певні, не можуть бути звужені. Тому це буде порушенням положень Конституції України. Тому от в цьому контексті я не хотів би, щоб ми з простої ситуації створювали складну, а потім заблудилися в тих самих лабіринтах, які нас створювали самі. Захист Юлії Тимошенко вважає неприйнятним законопроект Сергія Міщенка, бо документ фактично не є законом про лікування Юлії Тимошенко. Про це заявив захисник лідера опозиції Сергій Власенко. За словами захисника, те, що робить Міщенко – повна профанація європейської інтеграції. Він також підкреслив, що в законопроекті є велика стаття про зобов'язання держави, яка буде приймати хворого. Ця держава зобов'язана повернути політичного в'язня в Україну і зобов'язана, по суті, створити тюремні умови в місці перебування такого хворого. За словами Власенка, закон Міщенка є неприйнятним для будь-якої держави, яка поважає демократичні цінності. Пізніше у Верховній Раді було зареєстровано ще один законопроект щодо можливості лікування ув'язнених за кордоном, автором якого стала позафракційна Анжеліка Лабунська. Проектом закону передбачається, що в разі неможливості засудженим вилікуватись в Україні, він отримує право на лікування за кордоном. Відповідне рішення має приймати суд за умови, що особа впродовж не менше ніж одного року безперервно проходила стаціонарне лікування, яке не призвело до повного одужання. Втім, жоден із запропонованих проєктів закону так і не було проголосовано. Їх розглядатимуть вже наступного пленарного тижня. Водночас опозиція запропонувала законопроєкт щодо заборони вибіркового правосуддя та зняття перешкод для підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Це закон, який вирішує питання заборони політичних переслідувань не по відношенню до однієї особи, а в цілому по відношенню до будь-кого, хто отримав рішення Європейського суду з прав людини, відповідно до якого встановлено, що в Україні було застосоване вибіркове правосуддя по відношенню до такої людини. За таких обставин людина, яка має рішення Європейського суду з прав людини, або підлягає помилуванню, або підлягає акту амністії. Окрема норма цього законодавства передбачає, що парламент в такому випадку приймає індивідуальний акт амністії, і саме це прописано в прикінцевих положеннях цього закону, а саме амністувати Юлію Тимошенко з моменту прийняття даного законопроекту. Я окремо хотів би дуже чітко зазначити, що цей закон не тільки відповідає критеріям Європейського Союзу, не тільки повністю вирішує всі проблеми, які стоять на шляху України до Європейського Союзу, але й цілком і повністю відповідає меморандуму порозуміння між владою і опозицією, який 22 вересня 2005 року підписав Віктор Янукович. Він забув.
Отут його підпис під меморандумом, який він підписував разом з Ющенком, де є чітка норма в цьому меморандумі. Зачитаю. Внесення змін до закону України про амністію. Європейський Союз, який буде приймати рішення, чи підписувати з Україною угоду про асоціацію, виставив абсолютно чіткі критерії, які необхідно виконати для того, щоб це підписання відбулося. Серед тих критеріїв є критерій, який називається припинення політично мотивованого правосуддя і ліквідація його наслідків. Два законопроекти, які внесені, один адміністрацією президента за підписом Міщенка, і другий законопроект Анжеліки Лабунської, цим критеріям не відповідають в принципі, бо вони не розглядають питання припинення політично мотивованого правосуддя. Законопроект адміністрації президента за підписом сина генерального прокурора Міщенка розглядає питання вивезення ув'язнених в кайданках на лікування і тримання їх там в тюрмі, по суті. І це не має нічого спільного із критеріями Європейського Союзу. Єдиним законопроектом, який розв'язує це питання, є законопроект, який сьогодні було внесено за підписами трьох керівників політичних партій, фракцій політичних партій у Верховній Раді від опозиції. То, що було предложено, Верховним Советом об'явити закон об амністії Тимошенко, Верховним Советом об'явити то, что мы будем принимать как обязательно к исполнению решения не только Европейского суда, а и общественных международных организаций. Но подобного спектакля и цирка, честно говоря, было трудно себе представить. Понятное дело, что подобная бумага, я не могу назвать это проектом закона, направлена только на одно – на нежелание выполнить условия, которые были предложены государству Украина о направлении Тимошенко на лечение. Поэтому мы готовы сегодня в тысячный раз подтвердить то, о чем сказал президент Украины. Фракция партии регионов поддержит недостающими голосами мнение трех объединенных фракций меньшинства, которые действительно подтвердят свой европейский выбор, демократичность, то, что они готовы направить Тимошенко на лечение в Европу, потому что они считают, что и ей это необходимо. У четвер відбулося засідання комісії з помилування при президентові. Втім, питання Юлії Тимошенко не було винесено на розгляд. Як зазначив Сергій Власенко, комісія відмовилася розглядати подання щодо Тимошенко, незважаючи на те, що його підписали більше 170 депутатів і місія Європарламенту, а також очільники всіх українських церков і відомі українці. У той же час член комісії з помилування Сергій Гриневецький відзначив, що ще 27 квітня поточного року комісія розглянула звернення про помилування Тимошенко. І не знайшла для нього підстав. У Віктора Януковича є всі можливості звільнити Юлію Тимошенко за одну секунду. За станом на сьогоднішній день Віктор Янукович робить все, щоб цього не відбулося. Тому, як тільки буде політична воля Віктора Януковича, через одну хвилину буде Юлія Тимошенко звільнена. На сьогоднішній день я не спостерігаю такої політичної волі. Я хочу нагадати вам, що сьогодні буде засідати так звана комісія по помилуванню, яка відмовилася розглядати подання щодо Юлії Володимирівни Тимошенко, незважаючи на те, що такі подання підписали і більше 170 народних депутатів, і місія Європейського парламенту, і очільники всіх українських церков, і видатні українці, і так далі. Але їм на це начхати. Тимошенко народні обранці різко переключились на іншу. У четвер партія регіонів під виглядом економічного закону винесла на голосування норму, згідно з якою можна заборонити лідеру ОДАРу Віталію Кличку реєструватися кандидатом у президенти. Такі висновки зробили депутати опозиційних фракцій. Йдеться про внесення змін до податкового кодексу. Згідно з запропонованими поправками, йдеться про те, що людина вважається нерезидентом України, якщо має вид на проживання в іншій країні. Опозиціонери пояснили, що оскільки Віталій Кличко платив податки у Німеччині, він визнається резидентом іноземної країни. Таким чином, він не проживав в Україні, необхідні для балотування 10 років. Автором відповідних поправок є депутат від «Батьківщини» Ігор Бриченко. Водночас сам Бриченко заявив, що таких поправок не пропонував. Арсеній Яценюк заявив, що відповідні поправки до податкового кодексу були сфальшовані. Народний депутат Бринченко від блоку Юлії Тимошенко подав також до цієї таблиці 31 поправку. Частина цих поправок була врахована, частина була відхилена.
Ті поправки, які були враховані, вони засмутили фракцію «Удар» про те, що ці поправки можуть трактуватися політично як ті, які можуть перешкодити кандидату в президенту від фракції «Удар» на майбутніх президентських виборах. На мій погляд, як фахівця економічної справи, податкової справи, цей податковий кодекс жодного відношення до політичних відносин, до виборів майбутніх чи минулих будь-яких немає. Є звичайна процедура. Якщо на чиюсь думку порушен регламент чи процедура проходження постанови чи проекту закону, береться ручка вправо в руку, береться листок бумаги і пишеться, що згідно статті такої-то, прошу не підписувати, прошу порушити, розглянути порушення регламенту. Ви бачили від них хоч один лист? На регламентний комітет. От я голова регламентного комітету, тільки що зв'язався з секретаріатом, щось надходило від когось? Ні. І от я заместитель председателя комітету по таможенній налоговій політиці. Я утверджую, що на засіданні комітету, во-первых, таблиця появилась за 20 хвилин до начала, во-вторых, в этой таблиці не було цих двох поправок. Более того, піднімався вопрос Терехіним, і замруководителя секретаріата нашого комітету підтвердила о том, що ми голосуємо без двух поправок, без поправки Самойлик, без поправки Бриченко, там на разные темы. Утром таблица, которую раздавали на регистрации, опять-таки в нарушение регламента, была, по-моему, на 3 страницы больше, чем та, за которую голосовал комитет. Мы собрали экстренно в 12 часов в тот же день, здесь на 3-м этаже в парламенте, заседание комитета, и комитет еще раз подтвердил, что накануне мы голосовали за поправки без этих двух поправок. Это означает, что сфальсифицировано голосование. Тут только вопрос в том, кто в конце концов будет отвечать. Раньше или позже за это придется отвечать в уголовном порядке. А кто має відповісти в першу чергу? Ну, я думаю, что, во-первых, должен рыбак исправить ошибку. Он не имеет права подписывать этот закон. Сам же лідер «Удару» не розгубився. Віталій Кличко з парламентської трибуни заявив про намір балотуватись у президенти. За словами Кличка, своєю заявою він вирішив покласти край спробам розправитися з ним як з можливим кандидатом. На його думку, змінами до податкового кодексу влада намагається знищити своїх політичних конкурентів і в проєкті податкового кодексу заховала поправку, що має політичний контекст і спрямована особисто проти нього як ймовірного кандидата в президенти. Він додав, що партія регіонів хоче блокування роботи парламенту і намагається руками опозиції зірвати підписання угоди про асоціацію із Європейським Союзом. Те, що зараз відбувається, робляться маніпуляції, щоб не допустити і основних конкурентів не допустити до виборів, президентських виборів. Яким чином відбувалися вчора маніпуляції, дає нам всі підстави казати, що почалась брудна ігра і брудні технології, які робляться все для того, щоб жоден з кандидатів з опозиційних сил не приймав участі в президентських виборах. Зважаючи на підтримку людей, вчора був день, коли зробили, використовуючи маніпуляції, робили все для того, щоб Кличко не брав участі в президентських виборах. Таке ж саме може відбутись з будь-яким із лідерів, які захочуть чи висловлять бажання балотуватись на посаду президента. 3 опозиційних лідера спільно, маючи на меті подолання чинного діючого в Україні режиму, спільно йдуть разом на виборчу кампанію, якщо вони на це мають бажання у першому турі. У другому турі, коли українці скажуть свою відповідь, хто їм найбільше до вподоби і кому найбільше довіряють, і враховуючи програмні засади всіх трьох, на мій погляд, враховуючи ці всі речі, треба буде максимально долучитися до перемоги спільного єдиного кандидата. Ну, ще... Жодних суперечностей у заяві голови партії «Удар» Віталія Кличка немає. Такого роду договоренності, що він не мог це произнести, я не слышав. Более того, ви знаєте позицію нашого лідера, я її розділяю в отношении того, що не може бути єдиного кандидата в першому турі. І, кстати, примір вот этой фальсификации, которую партія регіонів устроила з законом, лишний раз говорит о том, что оппозиция, українське общество должны застраховаться в першому турі от подобних провокацій влади.
власти. Потому что представим себе, что оппозиция определяет одного кандидата, а потом его искусственными методами не допускают к регистрации. И что тогда? А тогда появляются псевдооппозиционные кандидаты, которых Банковая, ну, по крайней мере, десяток предложит обществу. У Центральній виборчій комісії кажуть, що нова норма податкового кодексу не позначиться на реєстрації лідера УДАРу Віталія Кличка кандидатом у президенти. Як зазначив заступник голови ЦВК Андрій Магера, Конституція чітко визнає критерії, при яких громадянин може бути обраний президентом. Ці норми відносяться до сфери дії законів про вибори президента, закону про свободу проживання і пересування, а також цивільного кодексу. Водночас податковий кодекс регулює іншу сферу відносини між державою і платниками податків. Існує дуже мала вірогідність того, що норми податкового кодексу матимуть вплив на трактування окремих положень виборчого законодавства. Податковий кодекс регулює відносини дещо в іншій сфері, а не в сфері виборчого, скажімо, виборчого процесу як такого. Податковий кодекс регулює відносини між державою і платниками податків. Наскільки він може, скажімо так, напряму застосовуватися у виборчому процесі, у мене, чесно кажучи, є глибокі сумніви в цьому. А які вимоги для кандидатів, ви це чудово знаєте, для цього є стаття 103 Конституції, яка чітко визначає, які вимоги існують до кандидата на пост президента України. Рухаючись по шляху євроінтеграції, Україна не повинна закривати для себе можливість участі в Митному Союзі та Євразес. Про це сказав президент Білорусі Олександр Лукашенко, відкриваючи засідання Вищої Євразійської економічної ради на рівні глав держав. При цьому він підкреслив, що двері Митного Союзу відкриті для всіх країн. У той же час він уточнив, що країнам Митного Союзу важливо виробити конструктивні механізми взаємодії з Україною. У свою чергу президент Російської Федерації Володимир Путін зазначив, що приєднання України до Митного Союзу в разі підписання нею угоди про асоціацію з ЄС є неможливим. За його словами, в рамках асоціації передбачається створення зони вільної торгівлі між ЄС і Україною. І Україна бере на себе зобов'язання впровадити на своїй території торговельні правила і режими Євросоюзу. На переконання Путіна, таке розкриття ринку для Митного Союзу є небезпечним і неприйнятним. А тому за українськими товарами буде посилено митний контроль. Водночас президент України Віктор Янукович вважає невірним говорити про те, що Україна повинна вибирати між напрямками інтеграції. На його думку, підписання угоди про асоціацію з ЄС вигідне не лише для України і Європи, але і для країн-учасниць СНД. То інтеграційні процеси на постсовєтському пространстві, несомненно, являються благом для економічного розвитку їх учасників, а в конечному ітогі для простих людей, граждан цих государств. Ми ні перед ким не закриваємо двір в наше об'єднання. А если кто-нибудь ее перед собой захлопнет сам, это будет противоестественно. Наши народы слишком многое связывают, чтобы мы отгораживались друг от друга. Наше интеграционное объединение открыто для участия других государств, которые разделяют его цели и готовы принять на себя требуемые обязательства. Мы не за и не против. Это вообще не наше дело. Это суверенное право украинского народа, украинского руководства в лице президента, парламента и правительства. Тогда скажите, пожалуйста, прямо, вот после подписания этого соглашения об ассоциации, возможно ли присоединение Украины к странам таможенной тройки? И если нет, то почему? Нет, невозможно. А невозможно это потому, что в рамках этой ассоциации предполагается создание зоны свободной торговли между Евросоюзом и Украиной. В рамках этой зоны свободной торговли Украина берет на себя обязательство внедрить на своей территории торговые правила и режимы торговой политики Евросоюза в силу. А оно может вступить в силу уже в начале следующего года, где-то в феврале. Еще через 3 года раскрытие рынка будет где-то на 85,5%, а еще через несколько лет на 98,5%. Мы считаем, что такое раскрытие рынка для нас очень опасно и неприемлемо на сегодняшнем этапе развития нашей экономики. Я хотел бы подчеркнуть, что подписание этого документа в стратегическом измерении, по моему убеждению, выгодно как для непосредственных сторон соглашения, так и для всех других государств региона.
Моя позиция такова. Любые разговоры о необходимости выбора Украины между углублением взаимодействия с государствами-участниками СНГ, а также Евразийского интеграционного проекта и Европой в корне не верны. Я убежден, что создав зону свободной торговли с ЕС, а также наладив эффективное взаимодействие с таможенным союзом, Евразийским союзом, в перспективе Украина будет способствовать дальнейшей активизации экономического взаимодействия на евразийском континенте. Подписание соглашения об ассоциации с ЕС создаст дополнительные условия для развития торгового инвестиционного сотрудничества между нашими странами. В частности, украинские совместные предприятия с участием капитала стран СНГ, а у нас их много, могут осуществлять экспорт продукции в Европейский Союз в том режиме, в котором он будет установлен с Украиной, с соответствующими преференциями. Развитие отношений Украины с Европейским Союзом также никоим образом не будет препятствовать эффективному взаимодействию со странами-участницами зоны свободной торговли в рамках СНГ и таможенного союза, поскольку торгово-экономическое сотрудничество в этих форматах отвечает общепринятым нормам ВТО. Мы категорически против создания искусственных барьеров торговли. Народні депутати вимагають від Міністерства соцполітики вжити заходів для ліквідації заборгованості з соціальних виплат. Так, за часи роботи Наталії Королевської на посаді міністра соцполітики заборгованість із зарплат не тільки не зменшена, але й зросла майже на 92 мільйони гривень. До того ж, фонд із тимчасової непрацездатності затримує виплату лікарняних та декретних, а фонд зайнятості невчасно виплачує соціальну допомогу з безробіття. Затримка виплат становить 1,5-2 місяці. Депутати просять главу Мінсоцполітики припинити мріяти і роздавати обіцянки і займатися саморекламою. Справді, ситуація у соціальній сфері дуже важка. І я думаю, що своєю позицією сьогодні в Верховній Раді України уряд це довів. Сьогодні не було на засіданні уряду прем'єр-міністра Азарова, що свідчить про те, що він розуміє ступінь проблем, але просто ховається від народних депутатів України, щоб не задавали питання. Потім ми почули два аналогі першого заступника міністра фінансів і Королевської, в яких абсолютно нічого депутати не могли почути, а власне, коли ж люди отримають свої виплати. Все, весь звіт зводився до того, що ми все підвищили, ми все покращили. В кращому випадку ми там щось кудись там перевели якісь кошти. Але те, що вони кошти перевели суспільству, від цього не холодно, не жарко. Ми хотіли почути конкретну відповідь, коли до людей ці кошти підуть. Зараз же головна проблема полягає в тому, що всі соціальні установи, центри зайнятості мають на рахунках коштів, але вони не можуть їх зняти. Казначейство блокує всі соціальні проплати. І ми хотіли отримати відповідь на питання, коли людині можна прийти і отримати допомогу по безробіттю, допомогу по вагітності і пологам, допомогу на лікарняні листки тощо. Адже проблема справді разом з заборгованістю заробітної плати, разом із усіма соціальними виплатами вже складає біля 2,5 мільярдів гривень. І це серйозні проблеми для... Але, на жаль, відповіді на питання ми не отримали, бо Рибак не дав можливість народним депутатам задати ці відповіді. Отже, сьогоднішній день уряду по важливим соціальним проблемам фактично перетворився в фарс, і на жодне запитання ні ми, народні депутати, ні в цілому суспільство від соціального блоку уряду ми ж так не отримали. Одіозний губернатор Харківської області Михайло Добкін заявив, що Харківщина закрита для ідеології Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Про це він повідомив на засіданні облради. Губернатор обурило те, що Ірина Фаріон критикувала сучасну систему освіти в Україні і заявила, що у дітей в школах навантаження, як на каторзі, а вчителі просувають радянську ідеологію. Добкін сказав, що представників націоналістичного руху він вважає фашистами і націонал-рагулями. Цим відео і хочемо завершити наш сьогоднішній випуск. Я Лілія Кос і вся творча група програми. На цьому з вами прощаємося рівно на тиждень. До зустрічі. Хай щастить!
Я хочу этих национал-рагулей предупредить. Территория Харьковской области для вас закрыта раз и навсегда. Суньте сюда с вашими законами, правилами и уставами. Тронете наших учителей. Будете оскорблять наших ветеранов. Будете пытаться испортить наших детей. Я вас предупреждаю через ваших представителей в этом зале. Мы вам ваши портреты Шухевича и Бандер засунем в те места вашего тела, где им будет более комфортно, чем на харьковских стадионах и на улицах. Только не забудьте их предварительно в трубочку скрутить.